Радіо Майдан у цифровому форматі віднині лунатиме у столиці України. Засновники Кримсько-татарського радіо розповідають, що тепер отримали можливість розповідати киянам про реальні події на анексованому півострові, про утиски кримців та безчинство окупантів. Про голос Криму у Києві докладніше в репортажі Олени Царенко. Сайгылдыларымыз вакытчарфанас хайырлы болсын. Бүгін июнь айының 22-сі студияда мен Алима Алиева яңа хабарларынан таныш етем. Гарячі новини, аналітичні програми та головні спікери ключових подій. Про все це Радіо Майдан розповідає слухачам від 8 ранку. У цифровому форматі віднині кияни можуть першими дізнатися про останні новини з окупованого півострова. Радио Майдан – это голос оккупированного Крыма, и мы в первую очередь освещаем события, происходящие в Крыму и с крымскими татарами. Это обыски, это истории политзаключенных. Мы говорим только правду. Для нас очень важен каждый крымский татарин и патриот Украины. Новинну естафету о 9 ранку переймає програма «Зв'язок з Кримом». У прямий ефір телефонують мешканці окупованого півострова і ставлять нагальні питання гостям. Ще один спеціальний проект «Радіо Майдан» «Наші люди». Одна з ведучих програми, Ур'яне Сейтумерова, розповідає, що головна ідея проекту – розповісти слухачеві про реальну ситуацію на окупованому півострові. Гості ефіру – політики, громадські діячі, адвокати та експерти із самого Криму. Усі ті, хто не боячись кремлівського режиму, розповідає правду про утиски кримсько-татарського народу. Суть програми «Наші люди» закладається у її назві. Ми запрошуємо людей, які своєю діяльністю, своєю роботою роблять нашу країну кращою. Разом із громадсько-політичними проектами в ефірі радіо лунає багато автентичної кримсько-татарської музики. Це унікальний проект Майдану, що виходить в ефір щоп'ятниці. Його автор і ведучий кримсько-татарський музикант, фольклорист та композитор Джеміль Каріков. Він разом з дружиною Зейнеп Ханум, яка також співведуча проекту, повернули з небуття велику кількість майже забутих народних кримсько-татарських пісень. І нині популяризують їх серед покоління сучасників. Наша передача называется «Ильхам-Наме». Это одна передача, посвящена творчеству крымско-татарских ханов, их поэтическому и музыкальному творчеству. Уже было несколько передач. И я думаю, что радиослушатели с большим энтузиазмом восприняли эту передачу. Для того, чтобы познакомиться с народом, нужно знать его культуру, его литературу. В моей программе очень много можно услышать стихотворений крымских поэтов, крымских татар, и услышать очень много нашей музыки. Серед зіркових ведучих – кримсько-татарська співачка Аліє Хаджабадінова. Її авторський проект – музичне рев'ю «Бекстейдж». Чарівний голос лунає з приймача щосуботи та неділі. Belimdeki martınım oymalıdır, oymalı. Ідея з цієї програми народилася спонтанно, буквально в розмові між колегами. Я подумала, чому б ні, чому б не розповідати про музичні новини. Новини, спікери та музика. Голос Криму віднині лунає з усіх столичних приймачів. Тож Радіо Майдан мовить на частоті 90,8 FM та 101,4 FM у Криму та Херсонській області та через супутник. Слухати радіоефіри можна через додаток Майдан у телефонах, через інтернет та у Фейсбук на сторінці Майдан ФМ. Защитили лицензию. Это у нас есть право вещать в цифровом вещании, в цифровом формате в Киеве. Для нас это большой шаг, наверное, в будущее. В Киеве на сегодняшний день это всего лишь 10 радиостанций. Приятно быть в числе первых. Цифровое вещание, что оно нам дает, это в первую очередь качество звука. Радіо Майдан було створено у 2005 році в Криму. Це перше у світі кримсько-татарське радіо. Засновники Майдан ФМ таким чином хотіли популяризувати кримсько-татарську мову та культуру, які після депортації 1944-го перебували в занепаді. Зараз Радіо Майдан на ФМ-частотах на Крим мовить з Чонгарської телевежі. Щоправда, сигнал поширюється лише до частини Симферополя. Найбільша мрія колективу Радіо Майдан, аби повернення до українського Криму відбулося якнайшвидше, і ефір Майдану було чуто в усіх куточках півострова. Олена Царенко, Дмитро Шишкін, Заман, АТР.